everyone. We continue studying English using Enterprise 2. Привіт усім! Ми продовжуємо вчити англійську мову, використовуючи посібник Enterprise 2. Open, please, your course books, page 38, exercise 27. Давайте відкриємо ваші книжки, course books, сторінка 38, вправа 27. Над вправою 27 у нас написано «Communication, making appointments». Communication – це спілкування, making appointments – робити зустрічі. Appointment – підписуємо, це зустріч. У праві 27 тут є діалог з пропущеними місцями, словами. Нам треба повставляти слова. Усі слова записані в самому завданні курсивом. Давайте їх знайдемо. Will, am afraid, would like, або просто d like, could, would. Will показує майбутній час, тобто щось буде, щось будуть. Am afraid, підписуємо, боюся, я боюся. Would like, хотів би. Could, міг би. Would перекладається як просто б або чи. Ми з вами читаємо, перекладаємо і вставляємо слова. Good morning. I to see Dr. Franks, please. I, you, have to make an appointment. He is very busy at the moment. Let me see. Tomorrow morning at 11:15 be all right for you. You make it a bit later. Certainly. Is 1:30 better? Yes, that's fine. Thank you very much. You're welcome. Let's translate. Добрий ранок. Я бачити доктора Франкса. Будь ласка. Я хотів би. I would like. Я, ви маєте зробити зустріч. Я боюсь, що ви матимете зробити зустріч. I'm afraid you will have to make an appointment. Він є дуже зайнятий в цей момент. Дайте мені подивитися. Завтра вранці в 11:15 буде нормально для вас? Що ж ми там вставляємо четвертому? Чи завтра вранці? Would. Ви зробите трішки пізніше. Могли б ви зробити трішки пізніше? Could. Certainly, давайте підпишемо. Звісно, або звичайно. Є 1:30 краще. Так, це чудово. Дуже дякую. Будь ласка. Turn the page, page 39. Вертаємо сторінку, сторінка 39. Зверху у нас написано Reminding and reassuring people. Remind – це нагадувати. Reassure – це заспокоювати. Як ми можемо спілкуватися, як ми можемо комусь щось нагадувати і заспокоювати людей. Знову діалог і знову пропущені слова. Нам треба повставляти слова, які написані в завданні курсивом. Або will, або will not, або won't. Will not – це можна скоротити як won't. Давайте читати і перекладати і вставляти. Remember, it's chilly where you are going, so pack some warm clothes. I know, mom, And the roads might be icy, so please don't drive too fast. Don't worry, mom, Don't forget to lock everything before you leave. Do you promise to call me when you get there? Yes, mom, I promise, but stop worrying, I'm going to have a great time. Let's translate. Пам'ятай, воно є chilly, давайте підпишемо, це морозно. Воно є морозно, куди ти їдеш, тож спакуй теплий одяг. Я знаю, мамо, я спакую, I will. І дороги можуть бути icy, льодові, заморожені, крижані. Тож, будь ласка, не води занадто швидко. Не хвилюйся, мам, я не буду. I will not, I won't. Не забудь замкнути все перед тим, як ти підеш.
Я не забуду. I won't. Ти promise, давайте запишемо. Обіцяєш? Ти обіцяєш телефонувати мені, коли ти доберешся? Так, мама, я обіцяю. I will. Я обіцяю, але припини хвилюватися. Я збираюся мати чудовий час. Exercise 30. Вправа 30. Read and translate sentences. Читаємо, перекладаємо речення. I'll see you then. Побачимось потім. She'll be back soon. Вона повернеться скоро. He'll meet us outside the shop. Він зустріне нас на двору магазину. We'll tell them tomorrow. Ми розкажемо їм завтра. You'll cut your finger. Ти поріжеш свого пальця. They'll lose their way. Вони загублять їхню дорогу. І давайте глянемо. В самому кінці сторінки у нас написані words of wisdom. Слова мудрості. Перша крапочка. Second thoughts are better. Наступні думки є кращі, або слідуючі. Другі думки є кращі. Наступне. Tomorrow is another day. Завтра є інший день. Завтра буде наступний день. Time flies when you are having fun. Час летить, коли ти веселишся. Time and tide wait for no man. Час і tide, давайте запишемо, це хвиля. Час і хвиля не чекають людину, бо просто час не чекає. Open, please, your workbooks. Давайте відкриємо workbook. Page 25, сторінка 25, exercise 17, вправа 17. Тут у нас написана об'ява. Читаємо. Spend the summer in America. Do you enjoy working with kids? We are looking for active and creative young men and women to work at our lovely summer camp by Lake Tonawanda. Please write to us if you are interested in enjoying a summer full of sports and theater in the United States. Давайте перекладемо. Проведи літо в Америці. Ти насолоджуєшся працювати з дітьми? Ми шукаємо активних і креативних молодих чоловіків і жінок, щоб працювати в нашому милому літньому таборі біля озера Тонавонда. Будь ласка, напиши нам, якщо ти є зацікавлений в насолодженні літом повним спорту і театру в Сполучених Штатах, в Америці. Бачимо, у нас обведені слова, і до них, біля них написані якісь запитання. Young – молодий, запитання age – вік. Work – працювати. How many hours a day? Meals and accommodation. Як багато годин на день? Meals – пишемо. Страви. Accommodation – теж підписуємо. Проживання або житло. Summer обведено, написано which months, які місяці. На цій же сторінці зверху у нас написан лист. Давайте ми його прочитаємо і перекладемо. Dear Mrs. Davis, I am writing regarding your advertisement in the April edition of Working Away. I would be grateful if you could send me some further information as I am interested in working at Lake Tonawanda summer camp this summer. First of all, your advertisement states that you are looking for young men and women to work at the camp. Which age group are you interested in hiring? I would also like to know how many hours a day staff are required to work. In addition to this, do you provide meals and accommodation for the staff? Finally, which month is the camp open during the summer? Thank you for your assistance. I look forward to hearing from you soon. Yours sincerely, Andrew Simpkin. Let's translate. Дорога місіс Девіс, я пишу regarding, підписуємо, відносно.
Я пишу відносно вашої advertisement, теж підписуємо, реклами або оголошення. Я пишу відносно вашого оголошення в квітневому edition випуску. Квітневому випуску Working Away, так називається газета, якщо перекладати дослівно, працювати десь подалі, десь працювати там. Я був би grateful, пишемо, вдячний. Я був би вдячний, якщо б ви могли б надіслати мені деяку further, пишемо, подальшу. Подальшої інформації, оскільки я є зацікавлений у працюванні на озеро Тонавонда, літній табір цього літа. Перш за все, ваше оголошення state, пишемо, вказує або зазначає, що ви looking for, look for, пишемо, підкреслимо ці два слова, look for, шукати. Що ви шукаєте молодих чоловіків і жінок, щоб працювати у таборі. Яка вікова група, у якій віковій групі ви є зацікавлені у найманні hire, це наймати, давайте підпишемо hire, наймати. Я також хотів би знати, як багато годин на день staff, пишемо персонал. Персонал вимагається працювати. У додаток до цього ви provide, підписуємо, забезпечуєте. Ви забезпечуєте страви і проживання для персоналу. В кінці кінців, які місяці є табір відкритий протягом літа? Дякую за вашу assistance, підписуємо, допомогу. Дякую вам за вашу допомогу. Я look forward to, підкреслимо всі ці три слова, чекаю з нетерпінням. Я чекаю з нетерпінням почути від вас скоро. Yours sincerely. Sincerely – це щиро. Щиро ваш. Щиро ваш, Andrew Simpkin. Your home task is exercise 15, 16 and 17. Ваша домашка, вправа 15, 16 і 17. У праві 15 у діалог повставляти will, am afraid, would like, could, would. Ми з вами так схожий діалог читали в книжці. У праві 16 повставляти will або won't. Такий самий діалог, схожий діалог ми читали також в книжці. У праві 17 ми з вами тільки що прочитали і переклали лист. Під об'явою в нас написані підзаголовки для абзаців у листі. Перше – your questions – ваші запитання. В якому абзаці були ваші запитання? Ви ставите тільки циферку. Closing remarks – заключні примітки або заключні речення – в якому абзаці ви ставили заключні, ми ставимо заключні речення. І останнє – reasons you are writing. Причина, чого ми пишемо, чому ми пишемо. У якому абзаці ми кажемо, вказуємо причину, чого ми пишемо цей лист. Thank you for the lesson. See you next time. Bye!